цеглинцях пам'ятника великому Кобзареві. Скульптурна композиція скульптора Віталія Сімка стала однією з кращих на Прикарпатті. На урочистості з нагоди відкриття монументу прибули численні гості з Києва, Івано-Франківська, Чернівців, депутат Верховної Ради по Галицькому виборчому округу Олег Литвак. Сьогодні у вашому селі надзвичайне свято. І до цього свята мають відношення всі. Це свідчить про те, що шарафинці знані не тільки в Чернівецькому університеті, Львівському, у Київському. Вони сьогодні війдуть в історію як село, де дуже високо поставлена духовність. Я вас щиро всіх поздравляю з цією знаменною подією. І в першу чергу поздравляю тих, хто знаходився у джерельниках будівництва цього храму культури. Дай вам Бог здоров'я і навіки вічні. Нехай ця пам'ять залишиться у наших молодих людей. Оцих діточок, які сьогодні разом з нами відмічають цю знаменну дату. Від імені голови обласної державної адміністрації висловив щиру подяку всім тим, хто спричинився до спорудження пам'ятника, його заступник Степан Максим'юк. Хотів би ще, шановна громада, щиро привітати всіх вас ще раз сьомої річниці незалежності нашої славної України. Щиро дякую вам від імені Михайла Васильовича Вишиванюка, голови обласної державної адміністрації, від імені голови обласної ради Зіновія Митника за ту велику працю, яка вилилася в спорудження величного пам'ятника великому Кобзареві, гегемону української думки. Слава великому Кобзареві! Слава Україні! Після освячення пам'ятника до підніжжя великому Кобзареві представники влади і громадськості піднесли вінки і квіти. Час невблаганно минає, а Кобзар незабутній. Тому що це наше минуле і майбутнє. Світле майбутнє у незалежній Україні.